цей акумулятор сюди, мабуть, закладається, да? Ага. А акумулятор там який? Літій-іон? Він з таких батареєчок маленьких? Я не знаю, як. Це що? Це через інтернет чи як? Схожі. Я кажу, схожі. Ага. Трохи. У розмірах. Да, але у вас, а в мене самодільні. А я ж бачу. Тормоза хороші. Я бачу, що у вас рама, мотори, батарейка і більше нічого немає. А, скажіть, педалі є? Ну, звичайно. Я ж кажу, що у вас одна рама і все. І нічого. А передачі є? Немає. Ні, знизу що. Це для чого? Щоб докотити, якщо що? Ні, це ви свою саморобку цю зробили, щоб типу на кнопочку натискати, а я на ньому їжджу, щоб педалі крутити. От велика різниця. А він що, без педалі не їде? Їде чи не їде? А, понятно. А для чого ж тоді? Я ж кажу, що ви так от питаєте, тому що ви, типу, у вас мислення інше. Я так зрозумів, все зроблено, щоб докрутити, якщо розрядиться батарея. Це зроблено, щоб їздити на велосипеді. Я ж не купив мопед чи щось. Я купив велосипед. І основне це велосипед. А це що? А, алюміній. Та ні, не алюміній. А на скільки кілометрів то по воді стані можна їм приїхати? Я не знаю. Я розрядив один раз за все життя, ну, скільки він у мене є. Тому ж я ж кажу, що ви ж так судите, а я педалі кручу. Ну, і допомагаю собі там іноді. А інтересно, скільки можна їм проїхати за один раз, поки сяде батарея? По? Зарядив по, ну, скільки кілометрів можна проїхати? Я ж вам ще раз кажу. В тому режимі, як ви собі це уявляєте, я не знаю, абсолютно не знаю. В тому режимі, як я собі це уявляю, ну, 50 кілометрів точно. Ось, ну, може більше. Ну. Так. Так, а він їде у вас чи ні? Їде? А, тут просто... А, ні, просто котите.